Сколько сейчас на территории временно оккупированного Крыма российских военных и российского вооружения за 5 лет было завезено? Якщо ми говоримо взагалі про військовослужбовців, до окупації Криму, згідно з домовленостей базових угод, які були підписані між Україною і Російською Федерацією, на території Криму було не більше 12 тисяч військовослужбовців. На сьогоднішній день, за нашими даними, це 31 тисяча 500 військовослужбовців, які виконують бойові завдання на території Криму. Крім того, збільшена чисельність бойової авіації. Це порядка 100 бойових літаків додатково розгорнуто на нашій території. Збільшена кількість бойових вертольотів. Розгорнуті на нашій території в окупованому Криму це підводні човни з системами «Калібр». На сьогоднішній день це 6 підводних човнів, які є в бойовому складі. Із них 4 в Чорному морі і 2 виконують задачі в Середземному морі. Крім того, не було до окупації Криму ракетних комплексів берегових, таких як «Бал», «Бастіон». Вони вже були передислоковані на територію Криму після окупації. На що орієнтовано це оружие, яке завозить Росія? Ця зброя носить як оборонний, так і наступальний характер. Якщо стосується насамперед України, то ця зброя для нас це наступальна зброя, яка може бути використана для застосування при розширенні масштабів агресії, при проведенні більш масштабних операцій, незважаючи на, наприклад, ті ж самі зенітно-ракетні комплекси, якщо росіяни кажуть, що це оборонна зброя, то радіус дії комплексів С-400 вона дозволяє уражати наші бойові літаки навіть в центрі України. І це, по суті, це наступальна зброя для нас.